Зібрав команду медиків задля порятунку воїнів та постраждалих від війни. З перших днів повномасштабного вторгнення на території Івано-Франківської громади запрацював добровольчий хірургічний шпиталь. Тут надають як медичну, так і психологічну допомогу військовим та переселенцям. Є у нас 3 напрямки роботи. Це є хірургічний центр, це ортопедія, травматологія, нейрохірургія. Власне, відновлення рухомості рук і ніг. В основному це є пораненим бійцям Сил спеціальних операцій, АЗОВ, Національна гвардія, МВС і також Державна служба надзвичайних ситуацій. І в основному ми в хірургічному центрі лікуємо наслідки мінно-вибухових поранень і саперів, і також інших військових спеціальностей, які отримали поранення кінцівок. В центрі Івано-Франківська працює поліклініка, вона в основному орієнтована для внутрішньо переміщених осіб, також для членів сімей військових, також тих, що загинули або безвісті пропали, до речі, також і без тих, що мають такий статус. Також є мобільна команда медико-психологічної підтримки, вона працює по всій території Прикарпаття. Зокрема, у прихистках для внутрішньо переміщених осіб. Найбільш актуальна це допомога для людей, які є маломобільними або не мають, мають обмежену можливість десь приїхати в обласний центр або в наближене до них місто, щоб отримати відповідну медичну допомогу. Щомісяця бригада здійснює близько 12-15 виїздів у міста і села Івано-Франківської області. За весь час допомогу отримали понад 1000 людей. Упродовж 2022 року у шпиталі пролікувались більше сотні захисників та захисниць. За 16 місяців війни ми вже зробили понад 200 досить складних ортопед-травматологічних операцій. Я мушу відмітити про те, що ми не тільки операції робимо, а й весь комплекс фізичної і психологічної реабілітації для бійців, які потрапляють до нас. І середній термін перебування пацієнта в хірургічному центрі складає в районі місяця. У поліклінічному відділенні допомогу отримали понад 4 тисячі людей. Люди можуть звернутися з будь-якими хронічними та гострими станами і захворюваннями. І, що характерно, найнеобхідніші медикаменти вони також у нас можуть отримати безкоштовно завдяки співпраці з міжнародними гуманітарними організаціями, основна з яких лікарі без кордонів. Наразі у шпиталі працює понад 4 десятки медиків, медсестер та інших фахівців з різних куточків України. Стаціонар розрахований на 14 ліжкомісць. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.